Однорічну Афіну, що витримала трансплантацію печінки замість охмадиту, тепер рятують в медичному центрі Дніпра. Дівчинка мала бути в Києві на черговому обстеженні, коли росіяни вдарили ракетою по найбільшій дитячій лікарні країни. Лише за збігом обставин, останньої миті, візит маленької пацієнтки відклали на день. Батьки кажуть, були в розпачі, коли дізналися про знищення відділень. Та допомогти дівчині відновитися після трансплантації одразу погодилися дніпровські лікарі. Однорічна Афіна спить на руках у мами. Пані Тамара згадує свій шок, коли дізналася про удар по охмаддиту. Трусились руки дуже сильно, цілий день у мене паніка. Як вони, що вони, де вони взагалі? От, живі вони? Ні. Вони у день ракетної атаки саме мали бути на обстеженні. Через погані аналізи маленька пацієнтка потребувала додаткових крапельниць, тож візит відклали на день. Батьки почали писати лікарю, бо не знали, що робити далі. Відповів мені дуже коротко, що їхати нікуди більше. Там нічого нема, скажу. Такі дітки – це рідкість. Ну, і обстежувати таких діток також треба правильно. На допомогу прийшли дніпровські лікарі. Кажуть, увесь супровід після трансплантації печінки зможуть надати. Все, що потрібно для дітей із трансплантацією органів, в нас є всі необхідні дослідження. Для того в нашій лікарні було закуплено спеціальне обладнання. Маленька Афіна нині почувається добре. Функція, що була втрачена від народження у дитини печінки, після трансплантації вона повністю відновилася. Вона буде знаходитись під постійним наглядом, тому що після трансплантації хворий пожиттєво приймає імуносупресивну терапію, для того, щоб не було відторгнення. Медики кажуть, готові прийняти й інших пацієнтів охмадиту. Окрім Афіни, вже допомагають хлопчику з Львівщини після пересадки нирки. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1.